Цей салат на 100% складається з продуктів, які я сама виростила вдома, на балконі або в саду. І, звичайно, це все їстівне. Також ці квітки від огуречника лікарського. Це теж дуже смачна квітка. На смак як огірок. І ця квітка – це теж лікарська квітка. Я не знаю, як вона називається, але вона доволі таки смачна і красива. І дуже інтенсивна на смак, але тут лише одна квітка в салаті, тому цього досить. Також такі смачні жовті помідори. І це найсмачніший томат або помідор, який я коли-небудь куштувала. Він називається помідор слива або plum tomato і має такий гострий накінечник, гострий хвостик. І на смак це просто бомба. Також тут є яблука, які я теж взяла з яблуні. У сусідів є яблуня. І також тут є ось це базилік, який у мене росте в саду вже другий рік. І він також захищає від слимаків, тому що слимаки не люблять запах базиліку, тому там, де росте базилік, слимаків майже нема. Це добре. Тож, для дресінгу салату я використовую сіль, яблучний оцет, який дуже смачний. Це олія соняшникова зі смаком імбиру і лемонграсу. Це дуже смачна олія. І ще одна олія – це ляна олія, яка тут в Німеччині дуже дешева чомусь. Чомусь її не хочуть купляти, напевно. І це мій класичний дресінг для салату. Я завжди додаю олію, оцет і сіль. І тоді виходить дуже смачний салат. Тож, зараз ми йдемо до мого саду. Це було посаджено в цьому році, а ось це вже було в минулому році. Ось такий високий томат. Це я купила салат з супермаркету і вирішила його посадити в горщик. І зараз він починає квітнути. Я ще ніколи не бачила салат, який квітне. Ось там ще один. Також дуже багато томатів. І деякі ще зелені. Але кожен день можна збирати урожай спілих томатів. Це
малина, так? Це вже другий урожай малини в цьому році. А ось базилікум, про який я говорила, він дуже інтенсивний на смак і дуже швидко росте. Дуже багато чері-томатів і вони дуже швидко стигнуть. Також я посадила в цьому році фізаліс. Це такі солодкі, маленькі ягідки. Поки ще немає урожаю, тому що це має ще вирости. Але я сподіваюся, що скоро буде урожай. Ось невеличка яблуня. Також є лимонна меліса. Це добре перед сном пити, як чай. Раніше також це було для салату. А ось шалфей – це лікарська рослина від болю в горлі. Дуже інтенсивна на смак. І хочу показати ось такий гігантський томат, який росте в тіні і має дуже великі квітки і дуже велике листя. І мені дуже цікаво, який він буде на смак, чи буде він відрізнятися на смак від томату, який росте на сонці. Ось для захисту від слимаків теж росте базилік. Ось я посадила знову салат, який придбала в супермаркеті. І там я посадила м'яту. Ось так виглядає мій сад, міні-садочок, який я сама вирощую. Тож зараз пішліть нагору, на балкон, я покажу свої рослини на балконі. Ходімо. Добро пожалувати до мого балкону. Добро пожалувати до мого балкону. Ось салат, який я вже сьогодні їла. Ось це ці сливові томати, які я мала на увазі, з хвостиком. Дуже-дуже смачні. Ось це орегано. Ось це була рукола. Вона вже відцвіла. Це, я думаю, не їстівне, але красиве. Ось ці смачні і красиві квітки, про які я говорила. Це якась лікарська квітка. Це цвіте салат. А це огуречник медицинський, який має дуже красиві
блакитні або рожеві, або фіолетові квітки. І, як ви бачите, має дуже багато квіток. І щодня квітнуть сині квіти, тому щодня можна їх збирати. Ось ця рослина, можливо, отруйна, а можливо, їстівна. Я не впевнена. Якщо ти знаєш, то пиши в коментарях. Я б хотіла знати, чи я можу її їсти. Це маленьке дерево. А ось це називаються анютині очки або анютині глазки. Перепрошую за русифіцизм. А ось колись була цибуля. І це дуже незвично для цибулі. Я ще ніколи не бачила ось такі довгі квіти. Я думала, що вони почнуть цвісти, блосом, але вони не зацвіли, а можливо це вже і є цвіт цієї квітки. Я думала, що буде щось ще, але вже здається мені, що ця квітка вже відцвіла. Ще один вид шалфею на балконі, який має 3 кольори: зелений, білий і ось такий рожевий колір. Дуже красива квітка. Ось ще один маленький томат, жовтий. Ще один огуречник медицинський, і ця квітка називається тріохіна. Вона дуже красива. І ще трошки томатів. Мені дуже подобаються такі маленькі балконні томати, тому що вони швидко доспівають, швидко спіють, і вони легкі у турботі, легкі в піклуванні. І ось маю одну квітку сонячника, яка теж вже відцвітає, вже пропадає. Але це теж було красиво. У нас в Україні соняшники набагато більші по розміру, десь ось такі. Тому це дуже милий маленький соняшник, німецький. Це манекен, не лякайтесь, це не людина. Я знаю, що стіл маю прибрати і витерти. Ось ці дерева, які мають багато яблук, і сусіди їх чомусь не збирають, чомусь сусіди не їдять ці яблука, але я попросила,
спитала у сусідів, чи можу я їсти ці яблука, чи можу я їх збирати. І вони мені дозволили. Взагалі ці яблука дуже-дуже смачні, дуже насичені і мають дуже гарний смак і цікаву форму. І це пізніший сорт яблук. Ось ота яблуня, вона має яблука, які називаються Анна Апфель по-німецьки. І вони дуже ранній сорт, і вони м'які. Я вам зараз їх покажу. Вони вже, сезон цих яблук вже пройшов, але ось, наприклад, ось так вони виглядають. І це дуже м'які і солодкі на смак яблука. І абсолютно безкоштовно. Я дуже люблю їсти яєчню. Це яєчня. І я полюбляю класти яйце на хліб. Тож, як правило, це яйце на хлібі і салат, який на 95% складається з домашніх інгредієнтів з саду. Тож, скуштуємо. Тож, зараз буду куштувати. Я ще ніколи не їла на камеру, але, як то кажуть, все колись буває вперше, тому це мій перший раз. Тож, я перемішаю салат. І можна починати. Приємного апетиту! Це дійсно моя найулюбленіша їжа. Все дуже свіжо і смачно. І, звичайно, добре для здоров'я. Я сподіваюся. Белісімо. Смакота. Тож, цей салат на 95% складається з рослин і овочів, які я сама виростила в саду. Тож, все, окрім горіхів, окрім грецького горіха, все інше я зібрала безпосередньо перед тим, як їсти, тобто сьогодні.
Я пам'ятаю випадок або ситуацію, коли я купила дуже багато продуктів з супермаркету, і це коштувало дуже дорого. Це було багато грошей. І я балакала або говорила з мамою по телефону і казала, що, напевно, у мене не буде грошей більше, тому що я витратила майже всі гроші, які мала. І я купила багато маленьких саджанців або рослин для мого саду, наприклад, томати, і малину, і салат. І це було дорого, більше 100 євро, або більше, ніж 100 євро. І моя мама тоді шуткувала, вона була в гуморі, і вона сказала, що тоді, значить, будеш їсти те, що ти купила, і будеш годувати себе з свого саду. І тоді це звучало для мене дуже смішно, тому що я не могла в це повірити, тому що я не мала досвіду, щоб я сама харчувалася з їжі, яку сама виростила. І так і сталося. Тепер десь 2 місяці по тому, тобто через 2 місяці, зараз я, як правило, кожен день їм салат і іноді хліб з яйцем. І я завжди готую один і той самий салат, більш-менш. Це завжди салат, помідор, олія, сіль, оцет і, можливо, ще щось, наприклад, сир або яблуко. І також це завжди ще огуречник медицинський. Це ця синя квіточка. І це дуже-дуже смачно. І я звикла кожного дня харчуватися салатом, тому що влітку це підходить до погоди, і тому що я не люблю важку їжу, тобто жирну або смажену їжу, або м'ясо, тому що це дуже важко для перетравлення. І, до речі, я колись чула, що в Індії або в аюрведі це така, я б сказала, псевдонаука про людину. Я чула, що є така штука або така річ, як прана. Прана – це на санскриті означає життєва енергія, тобто енергія, яка тече в тілі людини і яка є в собі життя, яка, наприклад, кожен вдих – це коли прана поступає в тіло.
І я теж чула, що їжа, яка росте, наприклад, томат, помідор або огірок, ця їжа має багато прани, тобто життєвої сили від сонця і від росту. І коли ми їмо цю їжу, то це додає нам сил. А коли ми їмо жарену їжу або їжу з консервних банок, з консерв, то там немає прани, тому що це вже мертве. Перепрошую за вітер. І тому, я думаю, це ще одна мотивація для мене більше, особливо влітку, більше вживати їжі, яка росте. І, звичайно, найкраща їжа – це їжа, яку я сама вирощую, тому що я можу бути впевненою, або я знаю точно, що там немає пестицидів, так, або якихось хімікатів. Перепрошую за вітер знову, чомусь стало вітряно. І я не дуже люблю фрукти та овочі з супермаркету, тому що я знаю, що масове виробництво використовує багато хімікатів і пестицидів, і також це впливає на смак їжі. Наприклад, яблуко в супермаркеті часто не пахне, тобто немає запаху. І на смак яблуко часто не смакує або не має майже ніякого смаку. І на відміну від фруктів з супермаркету, овочі, які я вирощую самостійно, вони мають насичений смак, і я думаю, що вони набагато корисніші для здоров'я, ніж овочі та фрукти з супермаркету. Я хотіла записати 4 хвилини відео або 3, але вийшло вже 8 хвилин. Але я думаю, це досить. Тож, мені цікаво, чи ти, любий глядач, також маєш огород, або також займаєшся садівництвом, і чи ти також полюбляєш їсти натуральні овочі, які ти сам, можливо, вирощуєш? Якщо так, або якщо у тебе є якась думка, або хочеш поділитися досвідом, то пиши в коментарях, і я буду рада прочитати про твій досвід і поспілкуватися з тобою. Хочу показати швидко цю милу собачку на чашці. Тож, сподіваюся, це відео було для тебе цікавим та корисним. Сподіваюся, ти зміг або ти змогла дізнатися щось нове про мене або про життя, про дієту, дієтологію
або про прану, або, можливо, покращити свій рівень української. Якщо це так, лайкай це відео і пиши коментар, а також підписуйся на канал. І якщо ти маєш бажання мене підтримати, support, ти можеш це зробити на сторінці Patreon, ставши моїм патроном, або одразу надіславши гроші на мій PayPal. Тож, бажаю тобі сонячного дня і бажаю тобі здоров'я, самодостатку і смачного життя. Па-па!